Какие были у вашей группы планы после теракта? Стараю Киев. Вам кто давал указания? У этих мигрантских чатиков, они не такие безопасные, многие из них, как может показаться. Радикальные исламисты никуда не исчезли, они существуют, это большое движение, война с ним продолжалась, продолжается и будет продолжаться. И мы не бомбили казармы вначале, мы не бомбили подстанции, мы ничего не делали того, что американцы сделали сразу в Югославии. Мосты, энергосистемы, энергоинфраструктуру. Как бомбануть на голову, и стекла мне посыпать. Я кричала. Все нормально, все нормально. На всю лоджу кричала, бандереры убивают. Знаешь, как нас с вами называют, знаете? Свинорылые. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі «Курбанова Лайф». А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжадиною, звісно, того, як вони поплили, як вони плачуть і пливуть. Ви на старті нашої програми не забувайте обов'язково лишати нам вподобайку. Звісно, підписуйтесь на YouTube-канал «Курбанова Лайф». І не забувайте донатити. Ми збираємо на автівку для 37-ї бригади морської піхоти. Хто не задонатив, той дуже поганий. Пам'ятайте, що росіяни наробили із нами багато чого за 2 роки повномасштабної війни. Але є такі речі, від яких навіть я, прокинувшись, прочитавши, була в ступорі і не знала, як рухатись далі. Це, зокрема, підрив Каховської ГЕС. Зараз дивно, але природа відновлюється, наскільки це можливо, і вода навіть повертається на ці території. Повертається в хорошому сенсі. Ну, а до росіян, навпаки, летить бумеранг долі. Карма. Карма, яка прийшла до них. Російське місто Орск продовжує тонути. Тоне він вже майже тиждень. Орск. Ви можете собі уявити назву міста Орск. Що може красномовніше охарактеризувати людей, які проживають, в принципі, на території Російської Федерації? Зараз під загрозою затоплення ряд різноманітних ще й найближчих регіонів. Велика вода змиває абсолютно все довкола. Затоплені 10 тисяч жилих будинків і 18 тисяч присадибних ділянок. Куди поділися гроші на те, щоб вдосконалити дамбу, щоб посилити системи безпеки? Давайте подумаємо. А, точно, вони пішли на війну проти України. Тим часом місцеві чиновники і очільники Міністерства надзвичайних справ повідомляють, що мешканців Орську заздалегідь попередили, що буде наводнення. Мовляв, давайте, валіть звідси, евакуація, Місцеві кажуть, ні, такого не було. Ну, а тепер сама евакуація. Евакуація рівня Бог. Голови! Їхали-їхали і, як то кажуть на березі, не розминулися із гілочками. І це природна стихія. Я в таких ситуаціях кажу, що це в руках Господа. Ну, а там, де ми, то вже ми. Батько наш Бандера, він вічний і безсмертний. І таким він буде, поки житиме пам'ять про нього. І поки існуватимуть москалі, що згадують його, псує айдаремно. Оці росіяни, вони дуже цікаві ребята. В них, щоб не трапилось, винний Байден і Америка. Ну, а тепер ще, звісно, украхахли і бандерівці. Вони не замислюються над тим, чому до них летить, чому обстрілюються їхні прикордонні регіони. Просто бандерівці і все. Как бомбануть на голову, и стекла мне посыпать. Я кричала. Все нормально, все нормально. На всю лоджу кричала, бандереры убивают. Я там такой срач. Не переживай. Я слышать не убираю. Як то кажуть, бабка не жила хорошо, и нечего начинать. І ви можете від сьогодні абсолютно офіційно і справедливо звати мене пророком російської пропаганди, магістром російського іпсо і провидицею усіх кремлівських темників. За 2 тижні за ґратами таджики, оті, що влаштували теракт у Крокусі, неочікувано і досить непогано заговорили російською. Хоча тоді, коли це трапилось, вони нічі чірк і говорили
по-своєму. Тоді ви пам'ятаєте одразу оцей український слід, це все криптохахли, бендера фашисти і оце все наробили. Ми не бачили жодних доказів, як і світ. Світ одразу сказав, що це іділ. Але тоді я ще сказала, зачекайте. Зачекайте, дайте їм можливість трошки сфабрикувати певних доказів. Ну і звісно ж, ці таджики тепер згадують, як і сказав Путін першим. А Путін, якщо він сказав, то хто вони такі, щоб не повторювати? Що їхали, звісно ж, до Києва. Хоча і через Білорусь, наскільки ми пам'ятаємо. Але то таке. Тут у Києві, в матері городов русських, їм обіцяли по 1 000 000 рублів. Угу. Дрібними наміченими купюрами. Особисто Буданов і Малюк міняли їх в обмінниках Москви. Ох, і смішно ж, друзі, буде. А це буде точно, коли іділ нанесе свій наступний удар, про який попереджають американці. Що ж вони тоді скажуть? Знову український слід? Ви у вашій групі плани після теракту? Історію Київ. Вам хто давав указання? Сайфер. В новых, опубликованных ФСБ фрагментах допросов, все четверо террористов называют имя координатора – Сайфуло. Это он обозначил место атаки – Крокус Сити Холл, снабдил оружием и дал маршрут отхода. Сайфуло нам сообщил, что мы ехали на Украину, Киев, и там еще 1 миллион рублей. Поехал в Киев. Где-то должен был ждать. Деньги по 1 000 000 рублей. За обещанным гонораром по 1 000 000 рублей на каждого террористы сразу после атаки отправились по трассе М3 Москва-Киев. Неслись со скоростью под 170 км в час. Наши силовики перехватили машину вот в этой точке, вблизи поселка Коммуна. До российско-украинской границы оставался 141 километр. Смартфоны, хоть и в поврежденном виде, попали в руки следствия. Полученная из них информация свидетельствует, что беглецы до последнего получали указания от куратора Сайфуло. Сайфуло сказал что там вас будет ждать граница Украины, ребят, которые помогут нам перейти границу и доехал в Киев. На той стороне для террористов, как выяснилось, готовили сразу 2 коридора. Наши спецслужбы зафиксировали активность ВСУ по разминированию вблизи приграничных поселков Чуйковка и Сопыч Сумской области. Места эти глухие, густой лес. От ближайших населенных пунктов в России до границы не больше 4 километров. Здесь террористы должны были сжечь автомобили и идти пешком по командам все того же Сайфуло. Он нам сказал, уезжайте в сторону Киев и... Когда добьетесь до границы, недалеко от границы, бросайте свою машину и наберите меня. Я вам дальше помогу. Сайфуло говорит, звони, потом я буду говорить чудо. Потом не случилось. Террористы задержаны и сотрудничают со следствием, которое сейчас устанавливает как личность куратора Сайфуло, так и заказчика в широком смысле. Вместе с тем озвученных следователями фактов достаточно, чтобы говорить о непосредственном участии украинской стороны в подготовке кровавой бойни в Крокусе. Во-первых, установлено, что наемники незадолго до расправы получили деньги с Украины. Во-вторых, попытка бегства в Киев, где, как говорят сами наемные убийцы, их ждал основной гонорар. И, наконец, организованная украинскими спецслужбами встреча террористов на границе. Такое невозможно без приказа сверху. Яркий штрих в этой картине – снимки из телефонов задержанных, оставшиеся после переписки с этим Сайфуло. Символика националистов, желто-синий прапор – это скорее фотонабор украинского боевика, а не радикального исламиста. Вам смішно, а це згодували на центральному російському каналі. Я тільки єдине, що сподіваюся, що те, що розміновували на нашому кордоні, замінували назад. Уявляйте собі цю картину. 4 таджика без машини йдуть до Києва. Ну, бо ясно, тут центральна каса, де ще видавати ці гроші. Йдуть 4 таджика в Україні, де різні люди. Але, дикосорі, не 4 таджика, які йдуть пішки. Йдуть, і їм має типовий україно-бандерівець Сайфуло зателефонувати. Єдине, що виникає питання, як саме він це має зробити, якщо в них якісь російські мобільні картки і все інше. Це що вони? Переходять у роумінг? Одним словом, сюжет абсолютно шедевральний. Але знаєте, в чому проблема для самої Російської Федерації? Так вони, звісно, все повісять на нас. Але неможливо ігнорувати участь представників мігрантів в цьому теракті. Бий мігранта, каже Віруменка Маргарита Сіманян. Ху-ху-ху.
Ну, правильно. Не любити українців вони вже навчили. Час сіяти ворожнечу і до інших етносів, яких в Російській Федерації купа-купна. Притому Марго ще й нарешті зізналася, що знає, як її боброїдку та іншу російську нечисть називають в чатиках. Ну, вона каже про мігрантів, хоча це цікаво, да? Мігранти кажуть про мігрантку сіманян вірменського походження свинорилі. Але погодьтесь, це надзвичайно приємно, коли ти чуєш, як російські пропагандисти самі себе називають свинорилами. Чатиків. Вони не такі безпечні, багато з них, як може показатися. Во многих из них, знаєш, як нас з вами називають? Знаєте? Свинорилі. От ми всі колективні свинорилі. Находишь, предлагаешь не огромные деньги, полмиллиона, 250 тысяч на руки, 250 тысяч потом, да, как один из этих упырей нам рассказал. Да они за полмиллиона такого рода люди, как мы видели, вот эти нелюди, эти животные просто, у меня и мои кошки больше мозга, чем вот у этого чудища, они кишлак родной перережут. Будемо чекати, коли ж розпочнеться оце протистояння. Тобто винні та... Не тільки українці, а ще й мігранти, бандерівці та таджики. Оце коктейль Молотова, я розумію. Щось вони в одне лукошко склали абсолютно всі яйця. Ну, а ще моя улюблена історія – це те, що мігранти релігійно чужі в Російській Федерації. Отут я б вже була особливо обережною, коли кажуть, що радикали і мусульмани – це так, це чужинці на території Російської Федерації. Альо, Кадиров? Дон, там, здається, мусульманство пропаганда вже визначила і записала як поза законом. Ти ж там розберись, брати християні наступають на вас. Одним словом, поки росіяни потирають руки і мріють про якусь громадянську війну на території Сполучених Штатів Америки, я вже нюхом чую, як на болотах назріває свій бунт і свій джихад. Проблема міграції, вообще, как бы там... Вот вся эта история, она могла появиться только потому, что Россия не занималась годами и десятилетиями всерьез проблемой миграции, контролем за миграцией, контролем за людьми, которые абсолютно вот-вот через границу шастают как угодно, кто приезжает, зачем приезжают. Здесь все. Здесь и наркотрафик, здесь и бытовая преступность. Приезжают люди абсолютно неадаптированные, не знающие русского языка, презирающие окружающий мир. Но как? Они же попадают в другую цивилизационную среду, где не принято на оскорбление бить сразу мотыгой по затылку. Значит, слабаки. Религиозно чужие. Это является проблемой? Еще какой? Еще какой? И то, что это является проблемой, да, мы увидели в Крокусе. Радикальные исламисты никуда не исчезли. Они существуют. Это большое движение. Война с ним продолжалась, продолжается и будет продолжаться. Дивовижні речі. И все-таки не розгледіли ми в цих свинорилих росіянах людей. Братів, рятівників. Вони... Про що мріяли, коли розпочинали війну проти нас? Що вони по нам ракетами, а ми їм квіти. Вони нам бомбами, а ми їм хліб-сіль. Суки, ми з вами паскудні, ці українці, все живемо і живемо тоді, коли Росія хоче, аби ми вмерли. Ніжкою так топ, кулаком так хоп, а українці все чинять супротив і чинять. Росія мріє про санітарну зону. Та розповідаючи про те, що Сумщина чи то Харківщина могла би нею стати, ну, для того, аби убезпечити самих росіян. Я б, знаєте, на їхньому місці була б обережна із бажаннями. Про коротку СВО вже навмріяли, про розділ України вже загадали. Ну, а тепер тільки й ловлять прильот за прильотом по Бєлгороду. Тож, ми ще подивимось, де саме буде та санітарна зона. Вы знаете, мы слишком долго верили вот эту братскость. Мы заблуждались в том, что нас хотят вот все кругом видеть, и нас никто не боится, ни внутренних там служб, СБУ, ГУР, украинцы. И вот все будет хорошо, все с цветами нас будут встречать. А как же иначе? Мы же братья.
Оказалось, что нет. И мы не бомбили казармы вначале, мы не бомбили подстанции, мы ничего не делали того, что американцы сделали сразу в Югославии. Мосты, энергосистемы, энергоинфраструктуру, дорожную структуру, казармы, безусловно, штабы. Все. Не, мы этим не занимались. Мы все дольше и дольше, долго и долго. Мы никак не могли понять, что они с нами воюют. И это не шутки. Ну вот поэтому, дорогая моя Светлана, это является показателем войны. Белгород, ну это вообще нацистский, ну это просто вообще терроризм чистой воды, когда им просто бомбят гражданских. Война. Война. И правильно президент сказал, санитарная зона или серая зона, очистить от мразей. Если надо, чтобы там вообще трава не росла. Ну, если по-другому нельзя. Так, знаєте, в мене таке враження, що з 24 лютого вони нас бомбили мішками-гамі. Ну, знаєте, такі жувальні гумки, що з неба на нас сипалися пелюстки троянд. Білі, червоні, рожеві. А ми такі раз і по Белгороду. Найдивовижніше – це те, що чимало росіян в це абсолютно вірять. І ні, річ не в тім, що ми там маємо їх переконувати, щось показувати. Річ в тім, що ми маємо безкінечно продовжувати переносити війну на територію Російської Федерації. До речі, чи знали ви, що у шісток є шістки? Угу. У кремлівських тролів та пропагандистів, які є шістками Путіна, в них є свої шістки, чи своя шістка, такий собі білорус Азарьонок, який, судячи з усього, дуже погано вчить матчасть і слухає своїх хазяїв, які щоденно і щоночно пропонують нам переговори. Нібендзя, Путін, Лавров, Шойгу, який нещодавно поговорив із міністром оборони Франції і туди притулив перемовини. Всі з кожної праски нам це пропонують зі сторони Російської Федерації. Аж раптом каже Бульбаш, не вірте українцям, які пропонують перемовини. Шта? Ми що, комусь щось пропонували? Бульбаш, який ледь вцілів від атак та нападу України на Росію, на Білорусь, застерігає світ. Каже, не довіряйте хахлам, бо он як вони обманули Путіна і напали на Російську Федерацію. І нападемо ще й на увесь світ. Вот, учитывая вот эти вот настроения и то, что они пишут, есть же некоторые такие персонажи, которые думают, ой, а давайте мы как-нибудь вообще, ну, вот в душе они хотят, чтобы мы проиграли, но они говорят, ну, давайте, может, какие-то мирные переговоры или еще что-то в плане, вот, или вернемся, ну, и ничего ж не будет, ну, вот зря мы вообще вот начали там специальную военную операцию, а вот хорошо бы, значит, вот как-то вот замириться и жить дальше, и будет красиво, и мы даже в Европу войдем. Ни хрена подобного, ни хрена не угадали. Будут уничтожать. И не только там людей, которые вот на Соловьев Лайв выступают. До самого последнего дворника у кремлевской стены растерзают. Будут убивать. Почитайте митрополита Тихона книгу сейчас «Гибель империи». Что делали там в Петербурге первые дни? Так называемая мирная февральская революция. Как там жгли и убивали просто людей, которые похожи на каких-то полицейских, городовых и кого угодно. Эти вот люди со светлыми лицами. Демократы. Это сатанинская мерзость. Ее надо топтать. І не дати ні єдиного шанса. Ох, обожаю того пухліша, він все зазвичай взбодрить тебе в понедельник хорошенечко. Если вдруг твоя ненависть и злость к пропагандистам и всем тем, кто поддерживает войну, ослабевает, Азарьонок добавит адреналина в кровь. Ну і наостанок, це моя улюблена історія, коли пропагандисти намагаються знайтизуватися перед нами. Панти. Як каже мій тато, панти – наш парус. Але це більш застосовується до росіян. Вони вирішили розповісти нам, скільки коштує їхнє озброєння, хоча ми непогано знаємо і кожен раз в мільярдах підбиваємо підсумок, скільки вони витратили, обстрілюючи українські регіони. Але пропагандисти пішли далі і вирішили накласти вартість однієї ракети
Ну, наприклад, будівництво школи. І це фантастичний приклад. Тому що особисто нам абсолютно плювати, скільки вони коштують. Ми бачили кінжали, циркони, все найдорожче вже було в небі і над Києвом, зокрема, теж. Але найцікавіше, а скільки шкіл за 2 роки повномасштабної війни, замість того, щоб витрачати їх на ракети і на війну, було побудовано на території Федерації? Українцям абсолютно байдуже. А от росіяни не хочуть спитати, куди йдуть їхні податки? Як так сталося, що світле майбутнє їхніх дітей росіян, російська армія, Путін і все суспільство розміняло на атаки по Україні? Скаточне оружие стоит очень дорого. Я вот на это хочу обратить внимание украинской аудитории. Одна высокоточная ракета стоит, ну, чтобы вот в цифрах вас не загружать, примерно как одна средняя школа. Вот построить школу среднюю с нуля, с котлована до туй, которые будут ее окружать, с бассейном стоит столько же, сколько запустить одну высокоточную ракету. Это вот чтобы мы понимали стоимость этих запусков. Парам-пам-пам! Що хотів сказати, кому довести? Неясно, але хай росіяни задають свої питання щодо майбутнього. Я в свою чергу, друзі, вам ще раз нагадую, наше майбутнє, зокрема, залежить винятково від Збройних сил України. Маємо обов'язково донатити, підтримувати і допомагати наших військових, особливо, коли вони збирають гроші на купівлю автівки. Зараз це питання номер один для окремої бригади морської піхоти 37-ї, яка до нас і звертається по допомогу. Сам рахунок, саму банку ви можете знайти в описі до нашого влогу. Не плутайте з нашими особистими рахунками. Я, звісно, все переказую, але краще одразу їм. Донатьте, посилюйте нашу армію. Не забувайте коментувати, почути і побачене. Обов'язково лишайте нам вподобайку. Підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну.